25 лютого 2021 року розпочалася вакцинальна кампанія від COVID-19 у Закарпатській області. З цього періоду медичними працівниками краю зроблено більше як 500 000 щеплень. Першу дозу отримало 26% населення області, другу дозу отримало 20% населення області. Розуміємо специфіку Закарпаття і те, що багато наших співвітчизників вакцинувалися за межами Закарпаття, в тому числі на кордоні із Угорщиною, то якщо врахувати ті 20 тисяч щеплень, котрі були виконані саме на кордоні, якщо взяти в цю статистику доросле населення Закарпатської області, то ми маємо охоплення на рівні 28%. Тобто можемо сказати, що трохи менше, ніж 30% дорослого населення Закарпатської області повністю захищені від COVID-19, тобто вони повністю завершили вакцинальний комплекс. Розпочали вакцинацію із медичних працівників. Станом на сьогодні більше 80% медиків вакциновані. Також велику увагу приділили вакцинації людей, яким за 60 років. Можемо сказати, що зараз у нас вікова група 60-69 років, вона вакцинована на 30%. Але, на жаль, чим старший вік, то тим там охочих вакцинуватися менше. І якщо ми говоримо про вікову категорію 80 років плюс, то, на жаль, у нас там тільки 14% охоплення першою дозою, 12% охоплення другою дозою. Тому ця вікова група наразі буде пріоритетною для нас в продовженні вакцинальної кампанії у 2022 році. У другій половині вакцинальної кампанії велику увагу приділили освітянам. У відсотковому еквіваленті їх щепилося понад 80%. Ще одна вразлива категорія у щеплювальній кампанії – це діти. І зараз ми вже маємо більше 3000 щеплень виконано саме серед дитячого і підліткового населення. У розрізі громад та новостворених районів то 40 із 60 громад ще не досягли навіть 20% бар'єру по охопленню вакцинації. Є дві територіальні громади, це Баранинська і Ужгородська, де відсоток охоплення населення двома дозами є більше, ніж 50. І це дуже тішить. Не відстають територіальні громади Мукачівського району, зокрема, саме Мукачівська, Великолучківська територіальні громади. І зараз вже більш так в кінці вакцинальної кампанії почали нарощувати темпи. Це Хущина, Іршавщина і Міжгірщина. Найбільший попит на вакцинацію відчувався одразу у кілька хвиль коронавірусу. Попит на вакцину Pfizer, котра заїхала до нас у травні, і її була обмежена кількість доз для контингентів, для закритих закладів. Тоді дійсно у населення був шалений попит саме на цю вакцину, оскільки вона дозволяла безперешкодно подорожувати за межі Закарпаття. Можна сказати, що такого значного прориву у темпах вакцинації ми досягли в середині жовтня місяця. Значить, тут вже нам допомогли ті обмежувальні заходи, котрі були визначені постановою 1236. На 2022 рік під час вакцинальної кампанії планують працювати над якістю проведення щеплень. Мова йде про бустерну дозу вакцини. Хочу відмітити, що всі країни світу, всі країни розвинуті світу йдуть таким шляхом, що вакцинація все більше і більше є обов'язковою і приймаються ті чи інші управлінські рішення. Я думаю, що Україна не стане виключенням, а все ж таки піде таким же шляхом. І зараз ми вже бачимо, що не можна попити кави, не можна сходити в кінотеатр або там поїхати відпочити без вакцинації. Я думаю, що поступово вакцинація стане звичним для нас явищем.